Який тип оцього оптимального базису? Давайте подивимося, які типи є у гаусівських нормальних базисів поля F2 в четвертому. Так? Пам'ятаєте, як типи визначати? Ну, нехай хтось інший піде вже. Хто пам'ятає, крім Стасюкевича? Ідіть, ідіть, Касецький. Починаємо з типу 1, так? І перевіряємо, що має бути. Так. Підставляємо одиницю і рахуємо те, де у нас. Значить, нехай те дорівнює одиниці. Перевіряємо, чи є в цьому полі базис типу 1. Значить, що має бути? Тм плюс 1 має бути простим числом. Значить, М у нас чому дорівнює? Степінь розширення. Степень 4. 4. Випишемо. Ні, М дорівнює 4, так? ТМ плюс 1 має бути простим числом. Ну, у нашому випадку це 5. Далі що ми рахуємо? Далі ми рахуємо порядок двійки у полі FP, в полі F5. Який це порядок? Ну, дивіться, 2 в квадраті не одиниця, 2 в кубі не одиниця за модулем 5, 2 в четвертому степені? Одиниця. Одиниця. Значить, К дорівнює? Першому судові. В якому степені перше двійка стала одиницею за модулем 5? Четвертому. Так. Далі, що має виконуватись? ТМ поділене на К взаємно просте з М. Запишіть. ТМ поділене на К. Взаємно просте з М. Одиниця. ТМ у нас 5. Ні, ТМ у нас 4. ТМ на 4. 4. 4 на 4. Взаємно просте з чим завгодно. Це одиничка. Значить, виконується? Виконується. Значить, є оптимальний, нормальний базис другого, першого типу, так? Мабуть, оце він і є, для якого ця лямбда нульове. Ну, давайте перевіримо, другого типу є чи ні. Чи може бути другого типу? Замість типу ставимо двійку. Два, так? Тоді ТМ дорівнює 9. 9 – це непросте число. Значить, другого типу нема. Значить, от є оптимальний нормальний базис. А то, що за нормальний базис? Давайте порахуємо, може третього типу існує базис. Виходить, що надалі не буде оптимальний. А? Якщо буде третього типу, то далі не буде. То він не оптимальний. 13, добре. Порядок двійки в F13. Дивіться, як ми будемо рахувати. 2 в шостому, це що у нас? 64, так? 64.
а 13 на 5 – 65. Значить, 2 в 6-му – це мінус одиниця. Значить, у 12-му буде одиниця. Порядок одиниця. 12. Так. 12. Знову виходить так. Так, є третього типу. Базис гаусівський, так? А, значить, є формула для кількості нормальних базисів. Вона складна, я не буду вам її давати. У Болотова і Гашкова є, я потім дам вам літературу. От. Значить, але по цій формулі я перерахувала, вийшло, що там всього 2 нормальних базиси. От вони і є. Першого типу і третього типу. От. Добре. Значить, далі. А ви знаєте, для першого типу, який має бути нормальний поліном? Що таке нормальний поліном? Це той поліном, корінь якого утворює нормальний базис, так? Ну, зокрема, оптимальний нормальний базис в даному випадку першого типу. Як визначити нормальний поліном для базису першого типу? Який він має? А, Сергій Володимирович вам розповідав. Там всі степені підряд. Оце і є той самий поліном. Так? Якби ми добре пам'ятали нашу теорію, то ми б одразу здогадалися, що треба брати цей поліном, і ми отримуємо базис першого типу. От. Ну, отаким чином. Далі. Значить, тепер дивіться. Як дізнатися, є умови існування оптимального нормального базису більш прості, ніж оці, що ми виписували. Значить, давайте ми їх виведемо. Нехай М парне, так? М парне. Тоді, чому? Чи ви це розповідали? Ми виводили все. А, вони знають це. Ні, ми виводили, знають ли вони, то другий вопрос. Тоді згадаємо. Ну так, ваші нормальні оптимальні, тоді тільки. Ну, а в ослідці. Ні, ну, так, не знаю. Ну, це все не просте. Що там варто? У нас вже давно перерва має бути, так? Так. Не хочемо перерви. Ну, давайте подумаємо. Ще раз. Бачу, що ви забули, так? Значить, нехай М парня. От. Тоді може бути першого типу базис? Може бути. М плюс 1 може бути простим числом, так? От. Значить, далі. Що таке порядок двійки у полі ФП? П чому дорівнює? ТМ плюс 1. Просте число. Значить, якщо Т одиниця, то це просто М плюс 1. Так? А двійка, значить, елемент мультиплікативної групи поля ФП. Який може бути порядок двійки? Він може ділити P, P-1, а P-1
Для Т1 це просто М. Так? Значить, К ділить М. Тоді ТМ на К, це що виходить? М при Т1, просто запишіть, М поділене на К. М поділене на К. І М мають бути взаємно прості. А К ділить М. Це порядок двійки у полі F. М плюс 1, тобто ділить М. Як це може бути? Коли К дорівнює М. Значить, бази з першого типу тільки тоді може бути, коли А дорівнює М. От. Другого типу, коли може бути? Значить, 2М плюс 1 просте число. І порядок двійки в полі 2М плюс 1 має ділити що? Ну, мультиплікативна група поля 2М плюс 1. Скільки елементів має? 2М. Значить, порядок К має ділити 2М. Так? І 2М на К має бути взаємно простим з М. Коли це може бути? Коли К дорівнює 2М. Тільки коли К буде 2М. Якщо К М, то двійка не буде взаємно простою, взаємно М парне. Таким чином, для М парного існує база з першого типу, якщо К дорівнює М. І другого типу? Якщо К дорівнює 2. Може одночасно існувати першого і другого типу? Не може. Так, тепер М не парне. Що ви можете сказати? Ну що у нас тоді виходить? 2М парне просте. Чи може існувати база з першого типу, якщо М не парне? Не може. Тому що М плюс 1 буде парне число. Значить, в цьому випадку може тільки база з другого типу існувати. Так? Подивимось, в якому випадку це можливо. Значить, К ділить що? К ділить 2М. Ну, запишіть окремо. М не парне, Т дорівнює 2, лямбди ще не витирайте. Т не парне, просто пишіть так, не парне. Щоб взагалі... Ні, М не парне, вибачте. М не парне. М не парне. Добре, значить, К має ділити. ВМ, так. Значить, ТМ на К. Це буде 2М поділене на К. Ну, от воно вже записане. Має бути одинички. Одиничці, так. К ділить 2М. Які тут можливі випадки? Коли К дорівнює М, і К дорівнює 2М. Коли К дорівнює М, чому там буде взаємна простота? Бо, типа, М просто... О, М у нас не парне. А з парним числом... Ну, К дорівнює М. М скоротиться, а 2М взаємно прості. М не парне у нас. Взаємно прості. Коли К дорівнює 2М... У нас виходить одиниця М. Одиниця і М теж взаємно прості. Значить, у цьому випадку існує базис другого типу, при непарних М, тільки другого, але в тому випадку, якщо К дорівнює М або К дорівнює 2М. До речі, на практиці використовуються непарні взагалі, як правило, непарні степені розширення. Чому вони так використовуються? Тому що дуже зручно, коли у нас у мультиплікативній групі поля всі елементи примітивні. Ну, крім одиниці. Коли це можливо?
Це можливо тільки за простого М. Ви це розумієте чи ні? Ще раз можна? Значить, коли у нас всі елементи поля F2 в степені M, крім нуля і одиниці, будуть примітивними. Коли? Ну, порядки всіх елементів ділять порядок поля, тобто 2 в степені, порядок мультиплікативної групи, тобто 2 в степені m мінус 1. Значить, яким повинно це бути число 2 в степені m мінус 1, щоб у нас всі елементи мали такий самий порядок? Не m просте, а 2 в степені m мінус 1 просте число. Так? Наприклад, поле f4. Це 2 в квадраті, так? Значить, 2 в квадраті мінус 1 – це 3. Просте число. Які там елементи примітивні? Ну, всі, крім 0 і 1, 2 елементи, так? Поле F8. Тоже? 7, так? І взагалі, така ситуація можлива тільки в тому випадку, коли два, коли P, ну, FP в степені N, так? Значить, коли P дорівнює 8. А це вам додому довести. Що така ситуація, що всі елементи, крім нуля і одиниці, є примітивними, можливо, тільки у полі характеристики 2. Мабуть, Людмила Васильівна щось таке схоже з вами колись обговорювала. Ну, подумайте. Подумайте. От. Добре. І ще, значить, у нас була лямбда 1, ми ще виписували, так? От для другого випадку. І там я трошки вам збрехала, так? Значить, трошки не так вони совуються елементи лямбда 0, а значить, робиться це так, дивіться. От дійсно, оті всі елементи, крім оцих крайніх, всі зсуваються вниз уздовж головної діагоналі. Далі, отут зрозуміло, що оця одиничка переходить сюди. А оці елементи переходять, от оці всі переходять, ось сюди. А оці елементи? Не ці, вибачаюсь, оці елементи переходять ось сюди. Ну, можете подивитись, значить, оці переходять ось сюди. А оці три переходять ось сюди. Ну чому? Кожен, що стоїть вздовж головної діагоналі, це квадрат того, що перед ними. Так? От, коли ми тут зрозуміло, то, що тут було при лямбда коефіцієнтів, лямбда 0, лямбда вже отут буде при квадраті. Так, значить, для лямбда 1 це вже буде при бета квадрат, отут буде цей коефіцієнт. А ці куди переходять? Тут у нас бета множиться на бета 2 в степені мінус 1. Це бета квадрат на бета 2 в степені мінус 1. Так, бета переходить в бета квадрат, коли ми піднесемо до квадрату ці елементи, а бета в степені 2 в степені n, n мінус 1 перейде у бета, коли піднесемо до квадрата, так? Ну ми оцей елемент, кожен наступний, що стоїть уздовж головної діагоналі, є квадратом попереднього. А ці квадрати куди підуть? У них перший індекс це номер рядка. Це в якому степені бета. У нас бета йде потім бета на бета квадрат і так далі. Другий індекс це на бета в ну, степені 2, в степені n мінус 1. Так, значить, отут буде індекс n мінус 1. Коли ми піднесемо до квадрату,
то перший індекс на одиничку збільшиться, а другий з бета в два степені мінус один з останнього стане першим. Тобто оце все перейде сюди. Тобто воно отак от сувається, а це завертається сюди. І так само тут вниз сувається, і оце завертається сюди. Це я забула, потім знайшла в своїх записах, що колись це я перетворила. Ніде це не розповідається, чому воно так. Пишеться просто, сувається циклічно. А як циклічно? Оці куди йдуть? Ну, так, вони от сюди йдуть. А оці сувається, йдуть.